У студії для вас працюють Василь Скрипка та Світлана Магас. Вітаємо. Сьогодні дізнаєтеся про такі події. Із другої спроби у Івано-Франківській ОТГ утворили 6 виборчих округів. У нас були готові 3 проекти – на 4 виборчих округів, на 5 і на 6. На жаль, в суботу жодне з рішень не знайшло підтримки. Як на Івано-Франківщині охороняють праліси? Дивимося, щоб ніхто не мусорив, не шкодив лісовій сфері. На Прикарпатті планують зареєструвати нове географічне зазначення – гуцульську бринзу. Особливий смак, у кожного різний. Немає такого, щоб у двох газів було одинаково бринз. Прикарпатець Тарас Кубійович вчора загинув на сході України у зоні проведення операції об'єднаних сил. Молодший сержант воював у 14-й окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого. Загиблий із села Вільхівці Городенківського району. У нього залишилися дружина, дочка, мама і брат із сестрою. Про це нам розповіла начальниця прес-служби 14-ї окремої механізованої бригади Надія Замрига. 6 вересня ворог грубо і цинічно порушив всеохоплююче припинення вогню від селицької зброї, вів прицільний вогонь, результатом якого стало поранення нещомісним життям нашого побратима, молодшого сержанта Тараса Кубійовича. Він 1970 року народження, був дуже відповідальною людиною, сумлінним військовослужбовцем, людиною, яка захищала територіальну цілість впродовж останніх 6 років. На Івано-Франківщині деякі територіальні виборчі комісії передчасно сформували виборчі округи. Про це повідомив координатор громадянської мережі «Опора» в області Богдан Мурикіт. Завчасно утворили округи Косівська міська та районна ТВК, а також Брошнів-Осацька селищна ТВК. Це можна трактувати як порушення термінів формування округів. До того ж, Косівська районна комісія утворила округи для проведення виборів до районної ради, розділивши Косівську міську громаду між двома округами. Розділяєш територіальну громаду, да, ну, тобто там представництво депутатів, воно буде нецілісне. Да. Тобто громада пішла до різних округів, і якщо б вона була одна, то там представництво депутатів було б цілісне. А тут цей процес розірваний. Стосовно оскарження, ну, тобто, ми наразі ще не перебуваємо в статусі спостерігачів. У Івано-Франківській об'єднаній територіальній громаді утворили 6 виборчих округів. Усіх термінів дотрималися, адже 6 вересня – останній день, коли територіальна виборча комісія мала це вирішити. Із подробицями Олександра Барчак. 6 територіальних виборчих округів Івано-Франківської ОТГ утворили з другої спроби. У суботу, 5 вересня, на першому засіданні членам комісії не вдалося дійти до згоди. Засідання було відкритим, депутати міської ради та інші присутні активно коментували роботу комісії. Після офіційного засідання обговорення закінчилося викликом поліції. Засідання відбулося, голова комісії закрив засідання, і основні такі перипетії, конфлікти і суперечки, можливо, деколи з такими емоційними, негарними словами в нас розгорялися саме момент, коли члени комісії хотіли просто колективно собі обговорити, маючи повне право обговорювати свою подальшу роботу, розглядати запропоновані проекти округів, такої можливості в нас склалося, що ми не маємо, тому що в нас ми мали такий сторонній чинник, який на нас створив такий трошки психологічний тиск. Вчора за утворення 6 округів проголосували 14 з 15 присутніх членів комісії, розповідає голова міської виборчої комісії Андрій Петрик. У нас були готові 3 проекти – на 4 виборчих округів, на 5 і на 6. На жаль, в суботу жодне з рішень не знайшло підтримки. Ніякий варіант не знайшов консенсусу, нагадаю, відповідно до законодавства, нам ще прийняти рішення, повинно бути 10 голосів членів комісії, і тоді рішення вважається прийнятим. Оскільки рішення не прийняли, можливо, багато хто розхвилювався членів комісії, і тому після завершення самої комісії вирували у нас дуже великі емоції. За розвитком подій 5 вересня на першому засіданні ТВК спостерігав координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в Івано-Франківській області Богдан Морикіт. Каже, порушень в роботі комісії не помітив.
зі слів керівництва виборчої комісії і членів виборчої комісії, відбувалась робоча нарада, не засідання, тобто, ну це зі слів, із відео, яке я знімався, тобто з прямих трансляцій. На цій робочій нараді велись дискусії стосовно утворення цих територіальних виборчих округів. З 15 по 24 вересня розпочнеться реєстрація кандидатів на участь у місцевих виборах. Олександра Берчак, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Понад 1 061 000 виборців зареєстрували на Прикарпатті. У порівнянні із минулим роком їхня кількість зменшилася на майже 3 000 людей. Про це повідомили на сайті Державного реєстру виборців. Зараз на карті ви бачите, скільки в області зареєстрованих виборців. Їх найбільше у Івано-Франківському районі – 429 тисяч, а найменше у Верховинському – 22 тисячі. Із наступного понеділка івано-франківські учні підуть у школи незалежно від того, продовжать червону карантинну зону у місті чи скасують. Про це сьогодні під час онлайн-звернення розповів міський голова Руслан Марцінків. Надіємося, що в четвер все-таки буде переглянута червона зона, і з понеділка вона буде відмінена. Але ще раз хочу сказати, що є рішення діючої сесії міської ради, яке не є оскаржене, і тому з понеділка наступного тижня дитячі садочки і школи в місті Івано-Франківську відкриються в будь-якому випадку, тому що депутати звертаються до мене, як міського голови, про те, що треба виконувати рішення сесії Івано-Франківської міської ради. Бачимо сьогодні, як в Тернополі дітки пішли до школи, тому з наступного понеділка, все-таки, незважаючи на рішення Києва, наші діти підуть до дитячих садочків, до шкіл. 10% лісів у лісгоспах Івано-Франківської області – праліси. Збереглися вони через те, що ростуть високо у горах, і туди не може доїхати техніка, аби вивезти зрубані дерева. Про це Суспільному сказала речниця обласного управління лісового та мисливського господарства Ірина Бабій. Оксана Василик була у пралісі, які належать до Карпатського природного парку. Як потрібно охороняти такий ліс – далі у сюжеті. Повалені дерева від стихії чи старості. Із лісу їх ніхто не забирає. Призначення цих дерев – зігнити і дати життя молодняку. Це праліс – вік найстарших дерев – від 300 років і більше. Ця територія охороняється законом, як недоторкана природа, каже головний природознавець Карпатського національного природного парку Ігор Купчик. А це штучний смириковий ліс. Його ще називають хрущовським, адже висаджували його у 60-х роках. Зараз цей ліс гине. За словами природознавця, цим деревам залишилося жити не більше 60 років. Цю територію забере сусідній природний ліс. Це насаджується з насінини, і ця деревина є стійка. Вона тут народжена і має генетичний код уже тут місцевий, а там насіння було завезено невідомо звідки, можливо, навіть із Сибіру. По-друге, що ми бачимо різноплановий ліс, мається на увазі насичений різними породами. Одна порода, припустимо, забирає кальцій, інша – калій, третя забирає там інші елементи. І в той же час йде балансування хімічного складу ґрунту, тому вони всі живі, здорові, стійкі до хворих. Якщо йти вглиб лісу, заходимо в буковий праліс. Деревам тут по 200-300 років. Займають вони площу 80 гектарів. Переважає тут бук. Знаходиться праліс поблизу міста Яремче. Зберігся він через те, що був важкодоступним для лісорубів через скелі. Через цю частину лісу проходить екологічна стежка. Тому працівники природного парку вибрали для туристів умовно найстаріше дерево. Ми працюємо над тим, щоб розширювати територію парку, і основним підходом до цього є так званий басейновий підхід. Природоохоронними об'єктами мають бути території в басейні річки Прут. Тобто наша межа має бути від русла річки до верхньої межі лісу. І тільки з тої сторони вже може бути інший користувач. Це урочище Плай, розташоване поблизу села Миколичин. У цьому урочищі ялівцевий праліс. Тут екологічної стежки немає, тому ходити по ньому складно. Вся земля у моху і ялівцевих голках. Роман Кубарич, працівник Карпатського природного парку, кожного дня ходить по лісу. Стежить за тим, аби ніхто не зашкодив природі та не проводив рубки. Ми спостерігаємо за
за тваринами, за рослинами. Дивимося, щоб ніхто не мусорив, не шкодив лісовій сфері. Боремося з браконьєрами, з рубками. Село не газифіковане, і всі хочуть дрив, мають чимось опалювати. І дуже багато з боку прилеглих хатів. Дуже багато будинків і господарств, які хочуть дрова. Тому ми з ними трошки воюємо. Для того, щоб вивчати дерева, запровадили пробні площі. Маркування на цій ялиці означає те, що працівники Карпатського національного природного парку досліджують це дерево. Зокрема, вимірюють його довжину, також вимірюють товщину стовбура. Територія Карпатського природного парку – 50 тисяч гектарів. З них 2,5 тисячі – це праліси. Такі ж старовікові ліси є і у лісгоспах. Ці ліси треба зберегти і передавати до природних парків, каже заступник директора Карпатського національного природного парку Олександр Киселюк. Тут запас деревини досить потужний, бо тому що все ж таки з деревини тут набагато більше, ніж у такому лісі, який там 60-70 років, це видно зразу. І десь на сьогоднішній день там, де були дороги, де був доступ, то фактично ліс, який був доступний, його зрубали, а далі треба що? Проводити операції будівництва лісових доріг. У лісгоспах праліси розташовані на висоті 1400-1500 метрів над рівнем моря. Лісові господарства готові передати ці ділянки до природоохоронних зон. Говорить речниця обласного управління лісового та мисливського господарства Ірина Бабій. Вони не зникають, тому що вони знаходяться у високогір'ї. Туди майже не може доїхати ні наша техніка. Ну, в принципі, у нас і немає такої дуже потужної техніки, яка би, наприклад, заїхала на висоту 1400-1500 метрів над рівнем моря. От, відповідно, так ми заповідаємо значну частину, здається, 10% зараз віднесено до пралісів. Частина ще передається, тобто ми над цим працюємо, все нормально. Оксана Василик, Андрій Шостикевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття. Нове географічне зазначення гуцульську бринзу планують зареєструвати у наступному році. Про це під час прес-туру на полонину у Верховинському районі повідомив експерт проєкту ЄС «Підтримка розвитку системи географічних зазначень в Україні» Іван Гайванович. Як виготовляють бринзу, бачила наша Ілона Шевченко. Вона дізнавалася, чому важливо зареєструвати це географічне зазначення. Василь Кермощук разом із дружиною орендують полонину Кринда, де виготовляють три види сиру – буц, вурду та бринзу. За словами сировара, один сезон триває 4 місяці – з 20 травня до 20 вересня. Ціна за кілограм коливається від 120 до 150 гривень. За сезон виробляємо 5-6 тонн молочного продукту. Одну частину ми віддаємо людям, які нам дали худобу, бо це все збірна худоба, це від газдів, від одних, від других. Вони нам дають на випас, а ми їм вже одну частину виготовляємо бринзи сира, а одну частину собі беремо за роботу. За словами Інни Кермощук, виготовляти сир – це ідея її чоловіка. З дитинства Василь працював під Чорногорою на полонині Веснарка, тож вона підтримала чоловіка. Сама ж Інна займається туризмом, бо, каже, сюди часто приїжджають туристи. Його два прадіди займалися, літували на полонинах, батькові це не передалося, а йому передалося. Це він просто, це його любов до цього, виготовляти сир, бути тут, жити ці 4 місяці, проживати, відчувати їх. Моя робота більш така жіноча і плюс туризм. Це полонина Бибриківка, і саме тут проживає наймолодший ватах Іван, який спільно із батьком виготовляє тут буц та бринзу. Іван Максим'юк виробляє сир вже 3 роки. Разом із батьком утримують господарство – 9 гектарів. У ньому 13 корів і 3 кози. За словами сировара, смак залежить від умов, в яких випасають корови, та кормів, якими їх годують.
Рецепт здебільшого такий. Наш гуцульський знайомий. По цьому, по старих таких традиціях, за старим рецептом, оце виробляється. Але здебільшого особливо такого нічого нема. Просто сама бренза по собі, особливо у кожного виробника. Особливий смак у кожного різний. Немає такого, щоб у двох газів було одинаково бренза. Батько Іван Максим'юк виготовляє сир вже 6 років. Каже, до цієї справи потрібно мати хист. Ніхто мене не вчив, сам не ходив нікуди вчитися. Ходив полонянами, дивився, як ватаги роблять, випитував все отак ото. І сам практикував. І потихоньки почало получатися. І все, ну ми постійно ще практикуємо. Експерт проєкту Європейського Союзу «Підтримка розвитку системи географічних зазначень в Україні» Іван Гайвонович розповідає. Географічні зазначення – це назва продукту, який має унікальні особливості, зумовлені територією. Сьогоднішня поїздка була вмотивована, і приводом її було те, що ми чекаємо реєстрації нового географічного зазначення, а саме гуцульської коров'ячої бринзи. Через рік ми очікуємо, що другим таким продуктом стане гуцульська коров'яча бринза. Це традиційний продукт, унікальний, який виробляється в українських Карпатах як мінімум з 15 століття. У 2019 році було зареєстровано перший український харчовий продукт як географічне зазначення. Ним стала гуцульська овеча бринза. Ілона Шевченко, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Прикарпаття. Цими вихідними у Івано-Франківську, Тернополі та Львові одночасно відбувся 200-кілометровий веломарафон. За правилами, подолати цю дистанцію спортсмени мали за 13 годин 30 хвилин. У Івано-Франківську стартувало 17 учасників. Зустрічала спортсмені Наталія Олексієнко. Лідером перегонів став Іван Ксенюк – велосипедист з 11-річним стажем. 200 кілометрів він здолав за 6 годин 28 хвилин. У червні цього року він став першим у приветі на 300 кілометрів. Каже, карантин майже не вплинув на форму, хоча змагань і поменшало, особисті заїзди та тренування тривали. Та нормально їхалося, погода нормальна, достатньо не жарко, похолодно зранку. Таке, траса не змінилася, така як була весною. Більше частини співпадає, просто те, що було весною, просто дистанція на 100 кілометрів коротше. Володимир Чернишенко – теж велосипедист зі стажем. На довгих дистанціях змагається вже 5 років. Під час заїзду отримав бойову травму. Через неуважність заїхав на бордюр і впав. Каже, від серйозних травм рятували невисока швидкість та шолом. Незважаючи на таку прикрість, участь у веломарафоні задоволений. Я просто нереально задоволений сьогоднішнім результатом, тому що саме в цій події, яка відбувається кожен рік, я приймаю участь третій рік поспіль. І в мене в основному результати були так. Перший рік – це було 8 з копійками годин, другий рік це було 7,56, сьогодні 7,27. Тобто фактично на півгодини я покращив результат. Ну, це дуже велике, це особисто для мене півгодини – це дуже великий такий результат. Через червону карантинну зону на фініші лише організатори та власне спортсмени. Сім'я Янкевич – єдині, хто прийшли зустріти свого сина Артура. Підтримуємо, я рад би не підтримував, я би сюди не приїхав. А долучаєтесь, можливо, десь катаєтесь з ним всі разом? Ну, в сім'ї ми катаємося в Норверах, але так професійно ми не катаємося. Артур Янкевич прийшов четвертим за 7 годин 29 хвилин. Для 17-річного хлопця ці перегоні друге, тож результатом він задоволений. Маршрут класний, дорога не дуже. Але вийшло гарно проїхати від Рогатина. Маршрут з нелегких, каже представниця клубу громадської організації «Франко-Бейсікл Клаб» Еліна Яблончук. Стартували велосипедисти у Франківську. Далі їхали через Тисмоницю, Монастириськ, Бережани, Рогатин, Галич і повернулись знов до Франківська. Сумарний набір висоти маршруту – 1200 метрів. Слова, 6 червня 9 франківців взяли участь у бриветі на 300 кілометрів. За умовами змагань, учасники, які здолали цю відстань за 20 годин, потрапили до всеукраїнського списку рандонерів, а також у перелік одного із велоклубів Парижа. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Іван-Франківськ.
Наразі це усі новини. В студії для вас працювали Василь Скрипка та Світлана Магас. Бережіть себе.